Олександр Полудніцин – активний учасник Революції Гідності. Був на Київському майдані, а ось в Хмельницькому під час стрілянини під СБУ дістав важке вогнепальне поранення. Першу допомогу пану Олександру надали в міській лікарні. Далі направили на лікування та реабілітацію до Чехії. Сьогодні чоловік почувається добре. Каже, разом з іншими майданівцями спеціально приїхав в Дунаївці, аби подякувати чеській делегації за допомогу. Дуже хочеться подякувати чеській стороні, чеському народу за те, що вони як можуть, так допомагають. Попали на лікування в Чехію. У нас там було 38 чоловік. Працю ми зробили ще тут, в нашій Хмельницькій міській лікарні, зробили добре. А в Чехії, в принципі, вже доліковували і період реабілітації. От я там майже 2 місяці провів. Чеська делегація на Дунаєвеччині вже вдруге. Цього разу приїхали, аби подивитись на нове медичне обладнання. Його для районної лікарні закупили за 500 тисяч крон матеріальної допомоги. Заїхали сюди рік тому назад, виділ, в яких умовах працює міська лікарня. Люди хороші, врачі хороші спеціалісти, але просто нуждаються в лучшем, більш сучасному обладнанні. Програма мелкого місцевого розвитку. І просто виділили якісь фінансові средства, і вони самі вирішили, які обладнання, які прибори їм потрібні. На кошти, виділені чеською стороною, для медичного закладу закупили 4 дорогі медичні апарати, обладнання для штучної вентиляції легенів, ректоскоп та 2 електрокардіографи. Перший апарат, ви бачили, це для штучної вентиляції легенів. Він може працювати як для дорослих, так і для дітей малих, особливо, коли діти народжуються недоношені. Для дітей дуже велике значення має. І він самий дорогостоящий з тих апаратів, що ми закупили. Він стоїть 375 тисяч гривень. Ректоскоп – це для обстеження кишечника хірургічних хворих. Теж зараз дуже багато патологій для кишечника є. І 2 апарати електрокардіографів. Дунаєвецька районна лікарня може приймати на лікування до 300 хворих одночасно, розповідає головний лікар та запевняє, в медичному закладі постійно намагається оновлювати обладнання. І вже найближчим часом за гроші, виділені з обласного та районного бюджетів, закуплять нові лампи для операційних та столи в хірургію та пологове відділення.